Це відео великий гайд по тому, коли не треба касовий апарат при продажі товарів чи послуг в інтернеті. Буду показувати детальні практичні кейси. Додивляйтесь ролик до кінця, щоб розібратися з цими питаннями, адже вже з 1 серпня влада обіцяє повернути обов'язок використовувати касові апарати. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Якщо хочете повністю безкоштовно отримувати консультації, підпишіться на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. У ролику будемо обговорювати продаж товарів в інтернеті через нову пошту, надання послуг в інтернеті, продаж інфопродуктів і тому подібних речей. На кожен спосіб розрахунків я буду надавати конкретне роз'яснення податківців, які можна буде завантажити звичайно повністю безкоштовно в мене в телеграм-каналі, щоб ви в разі необхідності мали перше джерело. Почнемо коротко та із базових речей, які передбачені у законі про РРО. Зокрема, у статті 3 вказано, що підприємства, які здійснюють розрахункові операції, на що акцентую, в готівковій або безготівковій формі при продажі товарів чи послуг, зобов'язані видавати фіскальний чек. Тобто, в даному випадку, треба зрозуміти, чи виникає у вас розрахункова операція в готівці чи безготівці, щоб розуміти, що треба видавати фіскальний чек. На щастя, закон дає визначення, що таке розрахункова операція, але, на жаль, це визначення не дуже супер детальне. У статті 2 закону про РРО вказано, що розрахункова операція це приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, чеків, жетонів тощо за місцем реалізації товарів чи послуг. Тобто, як наслідок, ми маємо три критерії, коли виконується розрахункова операція. А саме оплата проведена готівкою, картою, і це все вчинено в місці реалізації товарів чи послуг. В тій же статті 2 закону про РРО вказано, що ж таке місце проведення розрахунків. Це місце, де здійснюються розрахунки із покупцем за продані товари чи послуги, зберігаються готівкові кошти за ці продані товари чи надані послуги, а також це є місцем, де товари чи послуги отримано. Пройшовши теоретично складову розрахункової операції, насправді можна чітко бачити, що прийняття оплати картою. Чи готівкою у місці, де передано товар, а також у місці, де зберігаються кошти, і відповідно там зберігаються проданий товар чи послуги, то це буде розрахункова операція. Також ви, напевно, бачили, що бізнесу хоче підняти вартість еквайрингу, тобто коли банк проводить платіж через термінал, за це бере відсоток. Є чи як разом з Конкорд банком запроваджують акцію. Якщо приєднатися до них з 20 червня до 20 липня, то на перші 50 тисяч гривень обороту комісія еквайрингу буде відсутня. Це досить хороші умови для старту співпраці. Лінк, щоб почати, залишу в описі до відео. Тепер давайте перейдемо до найпопулярнішого способу оплати інтернет магазинів а саме доставка поштою з післяплатою накладним платежем. Чи треба тут касовий апарат? Інтернет-магазин закупав товар, заніс його на пошту і відправив. Далі нова пошта довозить товар до клієнта, де клієнт, по-перше, робить оплату картою чи готівкою. По-друге, виникає місце передачі товару. Ну і, звичайно, в такому випадку, згідно закону, можемо зробити висновок, що підприємець не отримував ні оплату картою, ні готівкою. І більше того, передача товару взагалі відбулася незрозуміло, де, десь там на відділенні нової пошти. Отже, ознак розрахункової операції при роботі з поштою, фактично, при пістеплаті, немає. Більше того, аналогічної позиції навіть сама податкова у своїх Публічних роз'ясненнях в інформаційній системі ЗІР податківці в найактуальнішому роз'ясненні пишуть наступне: у разі оформлення продажу товарів з післяплатою накладним платежем, необхідність застосування РРО чи ПРРО залежить від умов договору між продавцем та перевізником, що досить логічно. Обов'язок продавця передати товар покупцеві вважається виконаним в момент здачі товару перевізникові або організації зв'язку для доставки покупцеві. Продавець в такому випадку вкладає в поштове відправлення документ на товар. Наприклад, це накладна, гарантійний лист тощо. У цьому випадку розрахунки здійснюються в місці отримання товару між покупцем і перевізником, який повинен видати фіскальний чек. І навіть якщо фіскальний чек приймає не перевізник, а його посередник, з яким він працює, наприклад, NovaPay, то все одно гроші прийняв. Картою чи готівкою і передав товар в місці розрахунку саме перевізник. Якщо перевізник перераховує кошти продавцю на поточний рахунок, то РРО ПРРО не застосовується заакцентую, на поточний рахунок, а фіскальний чек на товар покупцю шляхом надсилання на пошту чи в папері видає саме перевізник. Тобто податківці підтвердили, що однозначно підприємець має дати, хоча б якийсь супровідний документ на товар, що в принципі перевірити без. Скарги покупця майже неможливо. Також податківці підтверджують, що місце розрахунків тут є саме відділення пошти, яке і повинно надавати фіскальний чек, а підприємець в цьому випадку чек не дає. Водночас, паралельно в цей час податківці видають індивідуальну податкову консультацію, де говорять трішки інші речі. Відповідно до умов загально доступного договору про надання послуг з організації перевезень відправлень товного пошта. Вона не є учасником відносин купівлі-продажу, тому не може вважатися кур'єром, а є експедитором. І відтак чек РРПРО, як відповідний розрахунковий документ, що підтверджує саме факт оплати товару, в такому випадку зобов'язаний видати підприємець. Тобто, таким чином ми маємо спірну ситуацію, що з логіки закону у підприємця не виникло місця розрахунків. Він не прийняв оплату ні картою, ні готівкою а отже, чек видати з точки зору закону не потрібно. Відповідно з логіки, тлумачення загальної консультації податківців РРО при післяплаті новою поштою теж не треба фіскалізувати. Проте місцеві податківці вже мають іншу позицію, де кажуть, що РРО. Потрібне в такому випадку, звичайно, найвищу силу завжди має закон, і приймаючи рішення при роботі по такому способу оплати, треба мати на увазі, що податківці можуть завжди мати свої аргументи і виписати штраф в принципі завжди можна. А підприємцю доведеться цей штраф, в разі чого оскаржувати. Отже, треба збирати свої аргументи. Інформація була складна, комусь можливо не зрозуміла. Перемотайте цей фрагмент відео ще раз і перегляньте його, щоб зрозуміти. Собі висновок з цієї ситуації. Ну а я скажу так: якщо не хочете ризикувати і щоб 100% все було окей, ставте РРО, фіскалізуйте і не думайте, яке роз'яснення завтра дасть податкова і що зміниться в їхній позиції. Бо поки це не врегульовано на 100% закону, завжди будуть декілька роз'яснень, які кажуть одна одне, а інше інше. І відповідно до того моменту, поки закон це знову ж таки не владнає, так і буде. Наголошую, що ми говоримо про ці правила, які будуть працювати з 1 серпня, коли Буде прийнято законопроект 8401 і повернуть обов'язкову фіскалізацію. Між іншим, також говорять про те, що може бути прийнята спрощена форма чеку для малого бізнесу, і, можливо, це якось спростить фіскалізацію. Хоча я сумніваюсь, ну насправді чекаємо знову ж таки законопроекту 8401 і будемо робити фінальні висновки. Також товар в інтернеті можна продавати не тільки після платою. І службою доставки досить популярно також приймати станом на сьогодні з Айбану на Айбан рахунок. Тобто, в такому випадку ви не приймаєте ні карту, ні готівку, і також навіть немає місця розрахунків, адже розрахункова операція на підставі цього не формується. Насправді це і підтверджує консультація податківців у публічній системі зір підприємці, які отримують кошти безпосередньо на поточний рахунок у форматі АйБан. Фіскальні чеки не видають. Тут зверну увагу, що це актуально і для товарів, і для послуг. Тепер поговоримо про оплату на ключ-карту. Відверто кажучи, податківці давно нічого нового не розповідали про ключ-карту, тобто позиція вже декілька років не міняється і користуємося старими роз'ясненнями. Податківці зазначають, що вони розрізняють оплату на ключ-карту і на IBAN рахунок. Оплата на ключ-карту розцінюється ними як оплата через так званий ЕПЗ Електронний платіжний засіб. В консультації вони вказують, що продавець або інша особа, яка отримала оплату за товар, роботу чи послугу, повинні надати покупцеві касовий чек, що підтверджує факт отримання коштів із зазначенням дати розрахунку. Тобто, якщо отримуєте оплату на ключ-карту, в вашій виписці вона буде відрізнятися від звичайної оплати з рахунку на рахунок. А отже, податківці будуть вимагати фіскалізацію. Від цього на жаль, не дітися з іншого боку. Зауважу: в разі якщо ви користуєтесь саме ключем картою Приватбанку, ваш покупець платить через Приватбанк. То в такому банку Приватбанк розуміє, що ключ-карта видана ним, і він цей платіжний засіб конвертує, переадресовує в додатку клієнта зразу на оплату через формат IBAN. Отже, від привату є такий невеличкий бонус. Проте ви ж ніколи не знаєте і не можете бути впевнені, чи точно оплатить клієнт з привату на ваш приват, чи зробить це через якийсь інший банк чи якийсь термінал. Тому, якщо знову ж таки не хочете ризиків, всі ключі карти фіскалізуємо. Якщо впевнені, що клієнт платить на ваш приват із вашого привату, можна не фіскалізувати, але не через те, що так можна згідно роз'яснень податківців, а виключно через те, що приват постарався для своїх клієнтів і зробив переадресацію після введення ключа карти на номер IBAN. Тепер говоримо про екварінг, тобто коли клієнт може зробити на сайті від карти і купити якийсь товар. До речі, я буду говорити саме про товар, який фізично передається, бо про цифрові товари є певний виняток. Ми про нього поговоримо трішки далі. Так, от є відоме рішення Верховного суду від 16 квітня 2021 року, де підприємець отримував оплати через еквайринг на сайті, і відповідно йому надходили гроші на розрахунковий рахунок, і він хотів судитися з податковою і довести оплати, коли отримується на розрахунковий рахунок, чек не потрібно. Верховний суд вказав на наступні речі: у разі, якщо ви доставляєте товар поштою, який придбаний на умовах після плати, із застосуванням платіжних сервісів типу Лікпей, WayforPay чи тому інші аналогічні сервіси. Соб'єкт господарювання повинен вкласти у поштове відправлення фіскальний чек. Факт виконання договору купівлі-продажу товару якраз обумовлений саме отриманням товаропокупцем, а тому продавець зобов'язаний забезпечити отримання покупцем фіскального чеку, тобто розрахункового документу. Відповідно, така операція має всі ознаки розрахункової і застосування РРО при її проведенні є обов'язковим. Верховний суд наголошує, що квитанція, яку видає еквайринг, не є розрахунковим документом, а лише підтвердження, що оплата пройшла успішно. Отже. Тут насправді без сумніву, якщо ви будете отримувати оплату, коли клієнт може ввести номер карти на сайті. Згідно позиції Верховного суду, це розрахункова операція. А отже, потребує фіскалізації. Та навіть якщо ви, наприклад, захотіли б знову піти і оспорювати це в суд, ну, скоріш за все, позицію Верховного суду будуть брати як основний прецедент, та ви отримуєте аналогічну ситуацію і штрафною санкцією. Зокрема, увагу також зокрема закцентую на промоплаті. Це ще називають ЕОПей. Вона нічим абсолютно не відрізняється по своїй суті. Від цієї позиції, яку виклав Верховний суд, тому її теж обов'язково фіскалізуємо, оскільки клієнт робить те саме, що і з LeakPay. вводить номер карти на сайті і оплачує. Ну і ще обов'язково мушу згадати продаж послуг та інфопродуктів дистанційно. Якщо ви. Продаєте інформаційні послуги в інтернеті, надаєте рекламні послуги, продаєте інформаційні продукти, банери, вебінари, чи надаєте які послуги, що не пов'язані з фізичною відправкою товару, а робите знову ж таки все повністю віддалено, в тому числі оплата віддалено, для вас є окрема норма закону. Пункт 14 статті 9 закону про РРО каже, що РРО чи ПРРО. Не застосовується, якщо ви здійснюєте розрахунки за послуги, у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та або сервісу переказу коштів. В цьому визначенні є декілька невідомих складових, а саме що таке банківська система дистанційного обслуговування та сервіси переказу коштів. Податківці насправді визначили це вже в своїй консультації та кажуть наступне: до систем дистанційного обслуговування відносяться, зокрема, Приват24, Оща24 і інші мобільні сервіси онлайн банкінгу. А до сервісу переказу коштів відносяться такі платіжні сервіси, як LeakPay і інші небанківські фінансові установи, типу Portmone, Ipay ВайФопей. EasyPay та будь-які інші організації, які проводять платіж, і мають ліцензію НБУ на проведення таких платежа. Тобто, як наслідок, якби ви не отримували оплату за дистанційні послуги чи через Еквайринг, чи на ключ-карту, чи на IBAN рахунок, якщо послуги дистанційні касовий апарат не потрібно, тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на моє наступне відео на екрані і переходити на нього, в якому я розповів про типові проблеми та помилки з первинними документами. Певнений, відео вам буде корисним. Побачимось в наступному ролику.